Доброго дня, шановні присутні. Дозвольте розпочати нашу роботу. В першу чергу ми дуже дякуємо Бернському угорському інституту за те, що вони надали нам таку можливість спілкування, в першу чергу, і та аудиторія, яка зібрана в цій залі, це є та аудиторія, яка сьогодні хоче почути відповіді на багато тих запитань, які вас турбують. Дозвольте представити вам склад делегації, який сьогодні перебуває у місті Берегові та Берегівському районі. В першу чергу я хочу запросити в президіум Павла Кузьмовича Хобзея, це заступник міністра освіти і науки України. Павло Кузьмович приїхав до нас на зустріч із Світланою Йосиповною Харченко, яка, ви побачите її, вона присутня тут у залі. Це головний спеціаліст відділу з місту освіти, мовної політики та освіти національних меншин Департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Крім Світлани Йосипівни, до складу делегації увійшла Мовчан Тетяна Михайлівна, державний експерт питань європейської інтеграції та координації міжнародних зв'язків Директорату стратегічного планування та європейської інтеграції Міністерства освіти і науки України. Сьогодні в залі присутня Ніна Анатоліївна Михайловська, це начальник відділу наукового та методичного забезпечення змісту загальної середньої освіти в новій українській школі Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Я передам слово Оксані Овчарук, представнику Офісу Ради Європи, яка представить склад своєї делегації. Дякую, я вітаю всіх учасників. Хочу сказати, що сьогодні Офіс Ради Європи в Україні розпочинає новий проєкт зі зміцнення підтримки національних меншин в Україні. І ми сьогодні запросили на зустріч з вами експерта Ради Європи, автора хартії регіональних мов, дуже відому людину, містера Жана Марі Вюрлінга. І я з радістю надам мікрофон господарю цього закладу Ільдиці Ігорівні, яка представить інших присутніх на зібранні гостей. Дякую всім, що сьогодні прийшли. Це дуже важливо для нас і дуже давно чекаємо на цю зустріч. Хочу вас привітати в нашому закладі. Багато були не перший раз, надію, що і будете ще або на курсах, або з вашими студентами на зустрічі. Я хотіла би представити нашого берегівського консула Угорщини Сілані Матяша. Заступника голови обласної ради Барта Йосипа, який є заступником голови Закарпатсько-Угорського КНКС культурного товариства. Також вітаю Петрушку Івана, який представляє державну адміністрацію Берегівського району. І вітаю всіх директорів і заступника мера міста Надії Васильєвої. Я думаю, що треба працювати, зато ми сьогодні збиралися і передала би слово нашому заступнику міністра освіти. Шановний директор,
Генеральний консул, шановний заступник ради обласної, я не знаю, що вас зробити. У нас влада все-таки ви. Може, є ще одне крісло в університеті, щоб долучити пана заступника голови до президії як представника обласної ради. Це дуже важливо, тому що без вас ні бюджет, нічого не буде відбуватися. Я дуже дякую вам, колеги, що ви сьогодні прийшли в п'ятницю на цю зустріч. Насправді, я не хочу багато говорити, бо я тільки що хотів почути вас. Бо нам важлива ваша думка. Знаєте, університет, пані ректор, вражає, як в музеї. І якби я не працював 5 років проректором Українського католицького університету у Львові, то я, може, не мав культурний шок. Але Український католицький університет теж має дуже сучасні будівлі в такому самому гарному стані, який є, у вас. І дякую, що ви піднімаєте стандарти і показуєте, які мають бути навчальні заклади, як у них мають бути. Дякую вам. Це дуже важливо. Шановні колеги, перед нами, перед міністерством стоїть дуже складна задача, яка полягає в тому, щоб з 1 вересня ми дійсно почали нову українську школу. Так воно дивно стало, що коли прийняли закон про освіту, то менше почали говорити про цей 12-й рік навчання, а більше всі зациклились про статтю 7 про мови навчання. І в пресі, і в дискусії, і в Європі тільки йде дискусія про мовчання. Ми сьогодні не будемо говорити про 7 статтю закону про освіту, тому що ми будемо говорити про освіту, і ми будемо говорити про дітей, про їхній розвиток, і що ми можемо зробити. Залишимо ці питання політикам, Міністерству закордонних справ, і інші люди, які за це відповідають, ми відповідаємо за освіту. І дивіться, чому люди не хотіли 12 років? Тому що соціологія була дуже погана. 60% те, що опитування проходили, 60% не хотіли 12-річної середньої школи, хотіли 12 років. Не знаю, я навіть зараз запитав, хто підтримує цю ідею. Цікаво мені. Я вас так не знаю, може, ви зміли піднімати руки, але хто більше, давайте так, хто більше за те, що це є правильне рішення 12-річна освіта, на вашу думку, прошу підняти руки. Тут є початкова школа, вам нічого не загрожує. Більшості, то ви можете так приймати, бо це вже... Ну, десь так прогнозує суспільство. Тобто, тому що думка не змінилася. І чому не змінилася думка? Тому що немає довіри, і в нас взагалі в суспільстві дуже низька довіра до влади. В цілому. Я розумію, життя не є добре, нема чого дуже довіряти і нема чого утішитися. Я це розумію, людей. Але від того, що немає довіри, суспільство каже так, окей, концепція нової української школи поділяється, ми за, вона подобається всім. І ця концепція подобається також нашим партнерам і європейській спільноті, через що ми почали мати певні проекти, вони побачили бачення, що Україна знає, яка має бути школа і розуміє, як її робити. Зараз ми працюємо над баченням професійно-технічній освіті. Тут, можливо, у нас складніше є, але в середній освіті чітке бачення є і його розуміло виконано. Питання в тому, що люди не довіряють, чи ота картинка та візія цієї школи, чи воно дійсно буде, чи тільки ми гарно говоримо, а вона лишиться совдепією, тим самим, що було, і нічого реально не зміниться. Ви знаєте, коли я працюю в міністерстві, ще на роботу взяв Сергій Миронович Квіт. Я працював в попередньому уряді, я з листопада 15-го року. І коли ми подавали проєкт закону про освіту ще від уряду Яценюка, тобто коли Квіт був міністром, а я нехай нагадаю, що в той час була головою комітету, ми пропонували паралельно стартувати цю нову українську школу як з першого класу 18-го рік, це зрозуміло те, що буде, але ми ще тоді писали перехідні положення про те, щоб стартувати відразу від старшої школи. Теж тої трьохрічної, якої не дуже хочуть. Який був мотив? Свій час я був і творчим.
створив у 91-му році, якраз коли незалежність України, я працював математиком в Академії науки, був професійний математик. І ну, так склалося, а сам закінчив Київську школу інтернат ту республіканську, яка зараз називається Український фізико-математичний ліцей при Національному університеті. І тоді з мене зарятував Георгій Федорович Чехновський, відома особа академік, був і віце-прем'єром, щоб зробити школу. Він сказав одну фразу, яку я люблю повторювати. Він сказав так: ви всі хочете жити в незалежній Україні, але ніхто її не хоче будувати. От іди і зроби школу, і зроби конкретну справу, і це тобі буде та цеглина в розбудові України. І я пішов тим директором фізкультурного ліцею. І зробив цю школу, мені дуже добре проєктувала у першому місті фізико-математичний ліцей при університеті, мені нормально. І ми робили по конкурсу, я починав цю школу з нуля. Бо є багато гімназій, які робили на основі вже існуючих закладів. І я розповів так, що якщо ми робимо цю нову українську школу, набагато легше, так як є по закону, створити оцю відірвати, ми хочемо відірвати від ідеологічки ту старшу школу і зробити ці два шляхи, професійний ліцей чи коледж, який дає професію, і другий академічний ліцей, який буде готувати дітей до продовження навчання в університеті. І відповідно там не може бути більше 8 предметів там, в семестр чи 6, бодай, щоб не робити цю дурну річ, коли там 17 предметів, і всі розуміються, нікому не потрібно, і це не надихає, нема мотивація дітей. І тоді ти зможеш робити великі ці класи, десь по 100, по 150 паралелі, що є велика проблема для Берегської. У них там по 10, 9 у вас в 10 класах дітей, і тут неможливо нічого вигадати. В цій ситуації, крім одного, ходити до репетиторів, щоб вони підготували, здали, зробили, бо кількість годин воно залежить. І коли ти робиш судову мережу, ти твориш нову культуру. Основне вгадати з директором. Я завжди їй говорив вже в школі, нема поганих шкіл, є погані директори. Якщо є добрий директор, завжди є добра школа. Тоді правильно на конкурсі обравши директора, він підбере на конкурсі в 4, ми б зробили якісь певні приваги, і ми б створили ці ліцеї, і була б нова культура. Пізніше, поки прийняли закон, зробили 18 рік, треба міняти мережу, зрозуміло, що це є нереально, і зараз у нас в перехідних положеннях написано, що та старша школа буде в 27-му році, 2027-му році, а якщо зірки гарно складуться, може раніше, це раніше, ми сподіваємося, буде в 23-му році. От тоді буде зовнішнє незалежне оцінення після 9-го класу. Перед роком буде стартує трьохрічна старша школа. Тільки тоді. До того часу ЗНО зовнішнє незалежне оцінювання у нас в 9-му класі не буде. Ну це відпало по природних речах. І тепер ми маємо цю задачу. Тому ми є у вас, що нам треба та сама школа, ті самі стіни, ті самі вчителі, а вона має стати новою українською. Знаєте, ми не чарівники. І ми не можемо там зробити, і з того, що було, бах, ми переключили, і в нас стала нова українська школа. Воно так не буває. Для того, щоб воно відбулося, і щоб люди повірили, бо ми при владі, знаєте, це є демократія, і кожен розуміє, що уряд не міняється разом з виборами парламентськими. Це є природно, це є нормально, так воно має бути. І завдання нашого уряду і нашого міністерства – такі дати поступ цій новій українській школі. Щоб люди повірили, що можна зробити, що вона є нова, щоб потім, як буде мінятися влада, щоб цей курс на реформу не мінявся. Та й було зовнішнє незалежне оцінювання. Багато людей його хотіли відмінити, але був справедливий вступ. І суспільство мало 70-60% підтримки, і будь-яка влада, ну, знівелював тоді, де бачили 200 балів атестат, трохи знівелював, зробив і так далі. Але ніхто не взяв на себе відповідальність, хоч їм це не подобалось, бо ти не можеш вирішити питання вступлення своєго сина, дитини і так далі, ти при владі, а ти нічого не можеш зробити, бо додати там сертифікати і будь здоров. І кінець. І ніхто не змінив. Так само ми хочемо так розігнати цю реформу за ті два роки, які відведені, якщо не буде дочасних виборів. Сподіваємося, що їх не буде. До 19-го року. Щоб вже не було на зворотні. Уряд безпрецедентно виділив кошти, це підтримка є прем'єр-міністра, на перше навчання вчителів. І ви знаєте, я дякую Тетяні, дякую Анні, які керують, тому що це все паде на інститути. На це навчання вчителів. Хай ще порядків немає, щоб
найскладніше, але не є. І це вже можна і запускати, робота у нас іде, і їх є досить багато цих грошей на навчання вчителів. І друге, на навчання середовище, на меблі, на дидактичні матеріали, щоб кожна школа мала комп'ютер, принтер, ми говоримо, там, де є початкова школа. Тобто, якісь речі ми даємо, і сподіваємося, що місцеві органи влади і громади, якщо вони є, чи районні, чи міста обласного значення, теж докладуться до цього, щоб змінити середовище. Тобто, стандарт прийнятий нової української школи. Тепер навчання вчителів і третє обговорення – це навчання середовища. Через навчання вчителів, навчання середовища ми хочемо зробити, щоб це побачили, що це вже є нове, є наше. І в тих 100 школах, які пілотуються в Україні, є дуже позитивні результати. Можливо, досягнення дітей не такі є великі, як в старій школі. Тому що стара школа вимагала, там, чи каліграфія там була краще. Ти би сидів там урок, писав ті, як кажуть, кусу лінійку з петлею, і воно це все відбувалося. Значить, зараз діти хочуть йти до школи. Вони хочуть відкривати, вони є розкуті. От я відвідую школи, ми приходимо, говоримо, діти у цих експериментальних, вони цілком інші. Інші вчителі теж хочуть це робити. Це надзвичайно важливо. Це є перший цикл, це є шестилітні діти. Бійте з Бога, не робимо гімназію з першого класу. Це треба інакше підходити до цієї вікової категорії. І нам дуже важливо, щоб ви, і ми просили, я просив Ганну, щоб організували зустріч вчителями початкової школи, щоб, якщо є питання, могли відповісти про те, щоб нам дійсно правильно стартувати, бо мені здається, що ми робимо це логічно. Хоча, от те, що я зараз кажу, ми були в Дніпропетровську, в Дніпрі, в Дніпровській області, в місті Дніпро, ми проводили наради. І я теж відвідував школи. Вчителі дуже хочуть змін, насправді. Є багато вчителів, які хочуть змін, і батьки хочуть змін, і інші хочуть змін. І вчителі стараються. Але коли ти приходиш в клас, там, де їх працюють, ти бачиш, що вчителі ще не зовсім їм форму зловив, що треба столи переставити чи інше, але глибше методику не зрозумів. І це прийде з часом. І воно не може бути. Тобто це не вина вчителів. Це просто нам показує інститутом, наскільки нам треба працювати, щоб потім змінилися підходи. Бо якщо ти 30 років вчив по одному і мав результати, до речі, і непогані результати багато людей мали, то чому я маю мінятися на якісь забавки, якісь ігри, це все, і де ж будуть результати дітей, що вони будуть вміти? Це є перше. Але я кажу, але люди хочуть змін. І це надає нам віру, що ми можемо зробити. У вас є складніша ситуація, особливо в Берегівському районі. Є складніша та ситуація, тому що тут, на цю нову українську школу, на цю реформу, яка є, нас ще накладаються ці зміни, дійсно, які є в мовному законі. І наш візит, ми прийшли до вас з тим, щоб зрозуміти і почути вас, як нам треба діяти для того, щоб державну мову, українську, яка є насправді для більшості мешканців цього району є друга мова. Тобто цю мову, яку вони не чують вдома, цю мову, яку вони не чують на вулиці, цю мову, яку вони не бачать там, в телебаченні, вони не розуміють, тому легше дивитися ті програми на тій мові, на які ти розумієш, це є природньо. І це є зрозуміло. Як нам зробити так, щоб дати цей певний теж поштовх, щоб знання державної мови вони були належні, тому що і Венеційська комісія, і інші установи, і товариства, ніхто не заперечує про те, що громадяни України повинні володіти добре державною мовою. Тобто це питання не дискутується. Питання, як це зробити? Так, ми в стандарті нової української школи для шкіл мови національних меншин ми збільшили кількість годин української мови, ми дали годину по одній годині є в тиждень, тобто по в день, тобто 5 годин є в тиждень. Але я, як колишній директор, вчитель, якщо є добрий вчитель і може вчити, то йому ті 5 годин пригодяться. А якщо він вчитель інший, ну то шкода часу. Тому що даємо 5 годин, даємо інакше, а толку не буде. Якщо там, скажімо, сам вчитель, який вчить українську мову, сам не зовсім досконало володіє. І проблема ще є в іншому. Проблема є та, що навіть якщо ми беремо вчителів української мови, так, які закінчили українські школи, які є добре володіють і все добре, наші університети не вчать їх викладати українську мову як другу, а вчать методики, як викладати українську мову як до українців. Ну ще раз наголошую, програми мають бути інші,
І ми дякуємо пані Юлі, яка розробила програму з української мови. Не знати, наскільки вона вже є адаптована до української як другої мови, бо я не є фахівець. Але вона є змінена від того, що було. І це зараз ми просимо і Ради Європи, і я користуюся присутністю представника Ради Європи, і ми просимо і Гьоте-інститут, і British Council, як це робити. Тому що у нас теж дивна річ. Та ні, тільки хто є вчителі початкових класів, щоб я так подивився, зрозумів. Якась рутина. Окей, а хто ж інші? Ну, директори, заступники директорів, прошу підняти руки. Директори, добре, а хто ж інші? Є керівники органів управління освіти Берегу, Берегівський район. Тут присутні директори закладів освіти міста Берегу і Берегівського району, їх заступники. Вони вирішували самостійно, кого до вас відправити. І обов'язково усі вчителі перших класів Берегівського району і міста Берегова. Дякую. І у нас оце питання, як ми почнемо з 1 вересня, вас накладається, крім того, щоб робити нові методики, от як нам ці методики мови як другої. Наприклад, англійську мову, яку ми зараз запускаємо, ми відразу забрали ніякого писання, ніякого фіту, тільки мовно, тільки комунікативно, тільки лексику збільшувати робити. Тому що дитина хай навчиться угорською рідною писати, там, читати, робити, а тут треба просто якусь лексику, тобто зовсім інакше має бути це навчання. Ми думаємо це робити. Друге питання. Я говорю з колегами з Британської ради і кажу, скажіть, будь ласка, тут програми навчання англійської мови, так? Там для українців, для китайців, для угорців, вони є одні чи вони є різні? Вони кажуть, одні. Просто підручники є різні, бо треба контекст, в якому живе для людина, є та культура, але ті стандарти всі є, тому що це є мова. У нас є традиція з радянських часів, яка залишилася, що ми маємо окрему програму української мови для угорської мови навчання, інша програма з румунської мови навчання. Всі слов'янські народи, так називаємо, сказали, що нам треба іншої програми, а нам прошу дати оце, що є українська. Там є 7 годин, тут є 5 годин, ми підемо за тією програмою, ми підемо за тими підручниками. Ну, інша група, ну, та сама підгруба мов, група мов та сама східнослов'янська. Немає питань. Ну, і ті школи, які є з польською, тих 5 шкіл, чи ваша словацька школа, яка є в Ужгороді, там теж немає цих питань, тому що, ну, одна група, я словацьку розумію, не знаю, чому, я все розумію, що люди говорять. Тобто, говорити не вмію, але принаймні я все розумію. Те, що вони говорять, те, що вони є. Знову ж таки, ми маємо різні програми. Ну, це і питання для нас. І ми не можемо дати відповідь на це, чи це правильно, чи це неправильно. Що має бути для шкіл з розмовською мовою одна програма, для шкіл з угорською мовою друга. Хоча це різні мовні групи, ми розуміємо, що там є, там немає і так далі, і так далі. Питання є. І друге питання, це я наперед скажу, я вже замовкаю. Ну, ми будемо мати другу зустріч, щоб ви розуміли наш план, тому що є кошти виділені в підготовці вчителів початкової школи, які беруть перший клас в цьому році і перший клас в наступному році, плюс директори-заступники, які відповідають за початкову школу, плюс викладачі іноземної мови, і ми говоримо про англійську, французьку і німецьку, іспанської, тільки 32 вчителі візьме в 19-му році, тому що просили інститути. Тих 32 вчителів вже брати на себе. А теж гарна статистика. Англійської мови 17 тисяч вчителів, німецької десь 3,5, французькою 360 і 32 іспанською. 10-10-10. Раз воно йде зменшення вивчення тих мов в першому класі. І друга частина нашої зустрічі теж для нас дуже важлива. Ми мали прекрасну зустріч в дуже хорошій школі, де ми були. В ГАТі, це перше, сказав, давайте, як я беремо цю першу школу, заїжджаємо від Мукачева, до Мукачева приїхали, і в неї заходимо, дивимося і працюємо. І от дуже гарна зустріч, є тут, по-моєму, присутні і є школи, тут вчителі. Ми говорили про інше, є вчителі предметників. І вчителі предметники, особливо, якщо там старшого віку, ну, вони теж українською мовою навчили. Вчили російською, вони не знали українською мовою, вони не можуть знати, коли не вчили.
І ми маємо кошти для вчителів-предметників, для тих, хто потрібно, щоб їм, ну так само для вчителів-вчителі школи, щоб покращити тут методики українську мову. Як це правильно зробити? Інститут теж має програму і буде в другій частині відповідати. І я говорив людям, ми не хочемо переключати, там, заставляти читати, приймати на іншій мові, бо треба добре вивчити, досвідчений вчитель сказав, ну, я не можу, я не володію українською мовою, я не вивчав. Але він все розуміє, ну і говорить, тобто я теж його розумію. Каже, але я до дітей не можу виходити з таким рівнем української. Ну, щоб, ну, це вже ну, треба показувати певний зразок. Я цілком все погоджуюся, ніхто не каже це робити. Але те, що я просив вчителів, і я ще прошу вас, і буду ще говорити через там, 3 години з річним днем. Колеги, є дуже важливо, коли ви показуєте приклад, я це називаю свідчення, коли ви самі свідчите. Тому що батьки, вони говорять своєю рідною мовою, це і природа. І ця українська мова в селах червономовно чи горськомовних, вони є тільки в школі, часто густо. Бо поза межами ти вживаєш рідну мову. Ну, це і теж природа, теж є. І для нас важливо, щоб вчителі показували приклад, що вони, ті, хто знав чи знав краще, що таке, що вони теж працюють над вдосконаленням державної мови. Бо ви показуєте приклади, діти завжди вчителі беруть приклад. Початкова школа це желізно. Тобто, коли вчитель початкової має більше впливу, ніж батьків, мені вчителька старший може сказати, мені вчителька сказала, то святе те, що є. І тоді, якщо ми не зможемо через вчителів показати, що те, що робимо, що ми вчимо, що треба вчити, бо тоді в нашій державі вона зміниться, вона буде кращою, і ми на це працюємо, щоб вона була кращою. Але ти не зможеш реалізуватися, якщо ти не маєш стандарту державної мови, не вийшли навчальні заклади, ні на посади і так далі, зараз прийняли нові закони, які дуже обмежують людей, які не володіють державною мовою, звичайно, це є в кожній країні. Тобто це не є якісь українські вигадки і так далі. І ми хочемо, щоб ті діти мали розвиток. Тобто, от наше завдання, як дати поштовх, щоб державна мова вивчалася. Я одразу хочу сказати, що ці питання, які були, які ставили товариство угорської мови, зараз є в уряді постанова. Я знову кажу, що добре, коли вона вже є підписана, тоді ми говоримо, вона буде до знову підписана. І ми зробили те, що ви казали, що цей поріг, 100 балів, цей 100 балів поріг, ми випускаємо для шкіл з угорською і румунською мовою. Тобто вимоги на 100 балів лишаються для шкіл з українською, російською, польською, словацькою мовою на тому рівні, на якому були. Але для цих категорій з румунською і з угорською мовою ми ці 100 балів випускаємо нижче. Всі ці люди тільки для цих категорій. Тільки для цих категорій. Але всі ці люди будуть між тою соткою і тою соткою, всі будуть мати 100 балів. Але ці 100 балів дадуть можливість вже вступати і не робити цей бар'єр, який вони не можуть перейти і не дають можливість отримати в Україні вищу освіту. Ми це, буде ця постанова, це називається про широку інклюзію, щоб ми перерахували, що ми, бо ми маємо зараз підстав це робити, то ми робимо таку широку інклюзію, бо національні вчити це теж інклюзія, насправді, те, що воно є. Тому ми ці речі зробимо. Ми не хочемо робити бар'єри, ми хочемо, щоб громадяни України чулися в своїй державі, що вони зможуть реалізуватися, а ми всі разом маємо працювати, щоб ця держава була набагато краща і куди. Це залежить від нас. Тому я думаю, що досить, вже за того говорив, вибачте. І я дуже хотів почути от ваші думки, що ми як міністерство, інститут модернізації з міста освіти, що нам треба, які кроки ми маємо зробити, щоб навчання дітей ці нові українські школи в цьому першому класі, щоб воно вже було більш результативне. От, я вже хотів почути. Дякую. Шановні колеги, я знову передам мікрофон Павлу Космовичу, тому я запрошую вас до діалогу. Я думаю, якщо ви не заперечуєте, то ми б надали слово методисту Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти з тією метою, щоб вона, оскільки основна категорія присутніх у цій залі – це вчителі перших класів, і на сьогоднішній день я озвучую, що у Берлінському
Вінницькому районі у 39 школах 589 шестирічок підуть до першого класу. І ці шестирічки будуть навчатися у 49 класах. А в місті Берегово у 8 школах 405 першокласників підуть до першого класу. Це 15 класів. Звичайно, ми, користуючись присутністю тут Міністерства освіти, я все ж таки хочу оприлюднити, тому що у цій залі є і керівники навчальних закладів, що окремим рядком, окремою постановою Кабінету міністрів Міністерство освіти виділило для Закарпатської області кошти для покращення і оснащення, в тому числі і перших класів, а також шкіл з мовою національних меншин. 8 мільйонів у цьому році виділено для оснащення кабінетів української мови. Ми на обласному рівні, на сесії обласної ради, де представляє яку голова комісії з питань освіти Ілдика Ігорівна і перший заступник голови обласної ради, вони знають, що ці кошти будуть поділені на 54 заклади освіти з мовою національних меншин. Тобто школи першого, третього ступеня усі будуть оснащені. Крім того, я повинна озвучити вам, що кошти для покращення матеріально-технічної бази перших класів із державного і обласного бюджету будуть виділені для тих шкіл, де наповнюваність складає 20 і більше, тобто 20-30 учнів. А в інших у нас нема коштів, а інші мають зробити органи місцевого самоврядування. Меру міста Берегова добре, бо у його усіх 15 класів буде, 15 класах буде 20 і більше дітей. Важче буде Іштвану Шимоновичу, тому що майже 50% у школах наповнюваність учнів перших класів складає 5, 10 і так далі 12 дітей. Тому вже ми почули, спілкуючись, будучи в хаті, вже ми почули, що Берегська районна рада також віднайшла кошти для створення освітнього простору у школах, у перших класах інших шкіл. Ну, стоїть уже Юлія Сергіївна, тому я прошу вас до слова. Я вітаю всіх, по-перше, всіх вчителів першої класи, директорів і моїх колег. Значить, ви знаєте, що реформування, значить, школи на Україні, це почалося не у 17-му, а це почалося десь уже років 3 тому назад, коли у нас і пішло, значить, поновлення навчальних програм при початковій класі. Ви це знаєте. Потім у старших класах вона була модернізація. А на сьогоднішній день і 2017 року вона йде. Це реалізація, значить, називаємо нова українська школа. Ну, я не буду, ви всі бачите, то для того, щоб це школа, значить, нова українська школа, ви знаєте, це має мати, значить, нормативну базу, бачите, там розпорядження, накази, на чому вона базувалася. Я окремо не буду зупинятися, всі ви його вже бачили, опрацювали. Ідемо далі. Так, тепер, але для того, щоб нова українська школа була, кажу, чому хто потрібен? Потрібні учні, так? Учні треба вчити. Значить, для учнів треба вчителі. А вчителі нової української школи маємо вчити. І ми маємо вчитися. І тоді, значить, Міністерство освіти Ганна Іванівна провела, значить, бачите, нараду з методистами. Всі методисти, які тут сидять в залі, всі прийшли на рівні методичних кабінетів. Значить, це були, значить, навчання ті, значить, тренери, які, значить, навчалися, як навчали потім далі, значить, щоб підготувати. Це були онлайн-курси. Це було потім, ми проходили далі це. Значить, потім були інтернет-ресурси для вчителів початкової школи. Ви знаєте, на сьогоднішній день, коли заходить в інтернет, ви знаєте, ну, мало відстає. І тому все, що було по
пов'язували з новою українською школою, постійно було виставлено на сайті. Однозначно, що вчитель піде до дому, постійно то не бачить. Для того, ви знаєте, я вам скажу зараз, бо в основному я тут буваю в Берегівському районі, але всі райони, де є школи з Луковською, румунською мовою, словацькою, ми, значить, спостерігаємо всі матеріали, які були. Ви знаєте, я постійно їм, значить, і інститут рахувала. Ну, наприклад, але для того, щоб діти, але ми скажемо, нова українська школа, що починається. І знову всередку куди, із класу, куди діти зайдуть. Ви у нас в інституті, значить, зробили такі у нас є, значить, матеріально технічне забезпечення. Я вам зараз скажу, що це добре, що ми треба міняти, так? Ми знаємо, які школи є у нас, є старенькі школи, зразу все не буде. Але треба показати, яка вона має бути, і правильно. Ну, тому, хто вже був на тих навчаннях, а я знаю, що є в залі такі. Ви бачили, що у нас в інституті, значить, ми створили спеціальний кабінет, де ми вже навчаємо так, як будто, розумієте, будь-яка дитина, так, як дитина потім має бути у класі. І ну, але це мало, значить, це вже, як кажуть, більш фізично. Але ми, значить, на курсах, які вже почалися, значить, із січня місяця, ми вели спецкурс. Дівчатка, в мене ніякої курсу. Значить, ми вели 16 годин спецкурсу, яка повністю, значить, до нової української школи. Ви знаєте, не будемо казати, що вона не знає, як буде. На сьогодні це розрізняється в основному в перших класах. Навчання, значить, програми і самий новий стандарт. Ну, а тепер, ви знаєте, кажемо від компетентного вчителя до компетентного учня. Компетенції. Я редерка з Анатолійкова, будь я тут. Вчитель має знати і передати то, що він сам знає. І значить, то, що він знає сам, має на сьогодні знати дуже добре. І себе удосконалювати. Ну, тут є інтерактивна карта графіка підготовки вчителя початкової класи в закладі освіти Закарпатської області. Тут в яких, значить, місцях були, у всіх місцях, районних місцях, ми проводили, значить, підготовку цих вчителів по першому класу. Ви знаєте, що буде, значить, перша сесія вже відбулася, друга сесія, другу сесію будемо проводити з 19 числа, і потім буде третя. Значить, було 2 дня, 3 дня і 4 дня. І так будемо продовжувати. Ну, типова програма для цієї сесії. Це я теж не хочу дуже зациклюватись. Значить, точно сесія була, значить, перша, друга і яка може бути. Значить, якщо кого інтересує, я цей матеріал, ми виставляємо цей матеріал на сайті інституту, вона є у мене на сторінці на Фейсбуці, і кожен може мені, значить, Юлька, значить, я можу це передати. Ідемо, у нас так. Ну і тепер. Як ми продовжувалися, особливо я скажу, я була в місті Ушгород, тобто в Берегові, і Берегівське районі закуплена як тренер. Ви знаєте, я в ті дні дуже було холодно і все, а я так таку насолоду дістала, що як наші вчителі хочуть по-новому працювати і бачити, і ми проводили такі тренінги. Тобто проводили те ж саме, запитання давали, інтересне, значить, інтерактивне, значить, було повністю, що потім можемо провести з дітьми. Будь ласка, це було потім. Потім ставлення до реформи. І ви бачите, кожен міг поставити свої запитання. Але ці листочки ми залишили за собою. І тепер, коли буде друга сесія, будемо знову їх вирішувати. Якщо ні, будемо, це все буде, значить, у формі діалога. Ну, кількість учителів, які загальний результат використання графічно значить, як ставиться школа до того. Ви знаєте, мені дивувалося, бо якщо якийсь вчитель, який вчить у школі, якщо він погано до нього ставився. Тому було б не місце у школі. Такого нема, і ви знаєте, це дуже добре. Ну, а щодо реформи, ви знаєте, ми лише почали. Може, не всі ще значить, втягнулись, не все розуміли, але помаленьку будемо йти до того, щоб все, як кажуть, покластися, а потім будемо працювати. Перший, другий, третій, це теж друга сесія була трені, ми вже тут, бо вже деякі райони почали другу сесію. Ті питання, які були, це вже друга і третя сесія практично буде, в основному, буде вже практично. По-перше, було, ми знайомились там із різними, ви знаєте,
значить, досягненнями методиками освіту, потім, значить, по держстандарту, а це друга, третя сесія буде повністю лише практичним заняттям, те, що Кирил товар. Ну, тепер, значить, мета першого циклу навчання, значить, ви бачите, що? Що ми ставимо? Це навчальний матеріал, який інтегрується. І тут уже, коли ми говоримо про це вже ви знаєте, це одна із засад нового держстандарту. Я вам скажу одне, я за своє життя, скільки я працюю в інституті, це вже не перший, не другий держстандарт. Повністю новий не може бути. Може бути ставлення, і то, що ми вже проходили погано, то викинути. І то ми попробували то, що там, значить, і міністерство, і ви знаєте, держстандарт, було там говорення на сайті міністерства, кожен міг своє, значить, думку додати. Ну, а тепер саме головне, ви знаєте, значить, вже вчителя навчили, як працювати. Клас є, і учні є, кого не готові. А саме головне, ви знаєте, для нас це, значить, навчальні програми. І тут я вам хочу сказати, що наша Закарпаття, я думаю, що ну, значить, завдання справилося саме ліпше. Чому? Бо ми представили, ну, ви знаєте, маю себе похвалити, значить, ми представили 4 програми, бо нам 4 програми тепер. Це українська значить, мова, типова навчальна освітня, вона спочатку ми навчальна, а тепер вона освітня. Ця робота почалася, ви знаєте, там, значить, ми пишемо 17-18 рік, бо ми почали працювати над ним 17-му року. Ці програми були постійно на сайті, нічого не бували, десь 1,5 місяця. Допрацювали програми, потім люди додавали своє значить, і бачення, потім ми його, значить, останньо уніфікували. Може, ще буде щось, але програми прийняті. Значить, ці програми, перша програма, ця українська мова, значить, для угорських шкіл. Чим вона розрізняється? І тут я хочу подякувати Павлу Кузьмовичу, з ким ми все ж таки домовилися, все, що український, значить, так, ви казали, що різні, ви знаєте, програма може бути українська, бо вона друга є. Для румун, для болгар, для нас вона досі тяжка, тим де нема то. Ну, і ми домовилися, Ванночка, значить, ми залишили до того перший повністю усний курс. Потім будемо бачити, як ми будемо вдарюватися. Значить, я вдячна інституту модернізації, все, що вони пішли на то, і все ж таки, ну, добилися того, що треба. Тепер друга програма була, це угорська мова для угорських шкіл. Зараз вам скажу, що практично вони по одній структурі для всіх, для мов, то. Ну, але угорська, значить, програма угорська мова для угорських шкіл, вона, значить, по структурі то, що нам пропонувало міністерство, ну і зазвичай, значить, ми зберегли європейські стандарти. Далі, ми тут, як кажуть, вже допомогли наші українці друзі. Ми створили програму «Угорська мова для українських шкіл». Бо ви знаєте, дуже багато школ вчать цю мову, так? А четверта програма, ми допомогли, значить, ця типова, значить, програма, значить, для української мови закладів освіти, значить, родових, значить, для словацьких шкіл. Ви розумієте, ми теж там зробили мало, там у них теж є одна частина, значить, русного курсу. Ми повинні додати. Тепер я не буду програми ці окремо аналізувати, і які там є комунікативні, значить, яка мета курсу, однозначно, що мета, яка має бути, ви його бачите, це, по-перше, видів, значить, мовленої діяльності і тому подібне. Єдине, що я вам хочу сказати, що це типові програми на цей раз, значить, вони йдуть в унісон з держстандартом, хоча вони десь паралельно робилися. Потім вони взяли, ми взяли автори цих, значить, творчих груп, і зразу вам хочу сказати, що я хочу подякувати творчі групи ЗОЖ номер 2 містечок, які мені, значить, допомогли, значить, створити цю програму. Потім творчі групи Великодобрівської, значить, середньої школи, третя школа теж долучилася. Ну і ясно, що словацький, значить, там Перешинська школа теж робила. Всі працювали ми разом, ніхто не питав, що є субота, неділя. Працювали разом і зараз вам хочу сказати,
Всі програми досвіди, вони є на громадському обговоренні. Кожний міг додати. Дякую, Марія, ви дуже були влучні, значить, доречні, значить, там моменти. Значить, я хочу подякувати цим, які долучилися, і ми все ж таки привели то. Але щоб ви знали, був теж стандарт і європейська норма. У там, значить, ті повага, люди отуйне везеть, але там те. І на цьому буде у нас, значить, будуть розроблятися місцеві контакти. Там вже можна буде, значить, і десь вже і своє, так, і досягнення, поставлення на дні передбачення виконаного завдання. Завтра вам скажу, що саме велике, значить, що потім по цій програмі має досягти, значить, учень. Завтра вам скажу, що новий стандарт відрізняється від старого в основному тому, що там реальні вимоги до дітей. Так, що у нас є? Ну, а тепер з містові лінії реалізації через такі інтегровані курси, то не читав, ви знаєте, що мова буде. Тепер, значить, буде разом і не буде окремо угорської мови і читання. Це буде інтегрований предмет, інтегрований підручник. І, між іншим, щодо підручників, з української мови, я із своєю творчою групою, ми вже створили, є рукопис підручника для першого класу. І я всіх призиваю, щоб записалися як експерти до рукописів підручників для першого класу. І, значить, до цього роботи теж не придума. Ну, це теж не треба. Це очікує, значить, це йде, хто буде сказати. Значить, і хочу я закінчити цим, що тут я поговорив про це. Значить, навчальні програми, значить, інститут зробив, значить, розробили, значить, навчальну програму, українська мова, тут теж я реалізую, програма для вчителів, які викладають загальноосвітні дисципліни у закладах освіти з мовами національної меншини. Очна форма навчання. Бачиш, що то не тупно, окей, тенант, мою Україну, шовна, тенант, тонні, тонні, батьмуття, тенант. Мога з України, я так, які чекіні, тенант, я лучше. І, мою, я сказала, все, я шовна. Чи є запитання до пані Єлі? В робочому порядку. Запитання однозначні і багато. Ну, тоді якась ви в робочому порядку, бо пані Юлія є тут у вас з вами постійно. Добре, дякую. Колеги, зараз пропоную. Я отримав перше запитання. Я воно цікаве. І можна давати запитання, як ви, дякую, що ви підрядилися допомагати і приносити їх. Але на самому я тому вдячний, якщо б ви дали, ну, не скажімо, фідбек, ну, якусь реакцію на те, що було мною сказано і сказано Юрію Закарчуку. Я б, ваші думки, Сергійчук, прошу, Сергійчук, тому що, розумієте, важливо вас, що ми тут маємо, як ми з тим живемо, може у нас ідеальні моделі, може ми там дуже високо в Києві, далеко. І не знаємо, ясно, що ми не знаємо реальну ситуацію. Очевидно, що ми не можемо знати, бо ми тут не працювали, не викладали, не робили і всього контексту не розуміємо. Тому, щоб ми правильні рішення приймали, нам треба вас чути, щоб ви казали, які є ризики. І я вам був дуже вдячний, бо є наші працівники, які це все записують. І потім ми це будемо задати, хоча воно не змінює те, що можна подати в письмовому вигляді. Але краще зараз, користуючись моментом діалогу нашого, а не мого одного монологу, щоб ми мали. Питання таке, чи будуть розроблені, дуже хороше питання, чи будуть розроблені і видані орієнтовні вимоги до змісту атестаційних завдань державної підсумкової атестації у 4-му та 9-му класах? По-перше, в 4-х класах міністерство писало, робило і казало, що це є в законі ніби завершення школи, початково, ніби ми це робимо, але це є директорські контрольні роботи. Не давайте заробляти на, ну, може ви це сказали, не знаю, там, з іншого цікавого,
заробляти тим друкарям, які друкують ці примірні завдання, там підійдуть до репетиторів, щоб їх вчити, здати. Колеги, ви як вчитель класово, більшість вас добре перший клас, зараз четвертий клас, ви даєте, узгоджуєте з директором школи ті завдання і даєте свою контрольну роботу. І даєте тільки, що вона має бути однакова для всіх класів, а не окремо в кожному класі. Але це є просто ваша директорська контрольна робота. Звичайно, не нагнітайте, не робіть бізнес-видавництво, не мучте батьків, щоб вони брали репетитори і готували до державної військової атестації. Щодо 9 класу, там вимоги не будуть змінені. Зараз вже готується лист, вже, так як мене немає, то людина, яка підписує за мною. Я тут вже написав смс-ку до Юрія Григоровича Кононенка, директора департаменту дошкільної середньої освіти, і він сказав, що лист вже буде зареєстрований. Сьогодні не буде наступного тижні, ви його отримуєте, але ніяких змін не буде прийнято з тим, що було 9 клас. Зміна є тільки в 11 класі, перепрошую, 10-літку закінчив, тільки в 11 класі, яке пов'язано з тестами з іноземної мови. Ви розумієте, що тільки з іноземної мови сертифікати минулого року не є дійсні. Всім, кому потрібен до вступу сертифікат, на це ми будемо говорити на другій зустрічі, бо тут чотири, але щоб ви просто знали. Воно не дійсно чому? Тому що є чотири пункти, по яких йде оцінення іноземної мови. Це є письмо, це є читання, є аудіювання, тобто чути, розумієте, і є говоріння. Ну, з говорінням важко, бо це треба, ще комп'ютер не вміє говорити з людиною. Ну, скоро, я думаю, навчать розвинути ці програми. І ми запускаємо аудіювання. І через це обдіювання ми не можемо порівнювати результати минулого року, бо минулого року обдіювання не було. І ми мали такі прикрі результати, коли дитина, яка рік вчилася в Америці, яка вільно володіє англійською мовою, але вона не брала репетиторів, і вона здавала ЗНО на 175-180. Чому? Ну тому що там натискали на граматиці, на цьому письмі робити репетитори, а він просто говорить, а це ніхто не перевіряв. Тому це обдіювання, це є третій компонент. Подумаємо, як нам з цим важливим говорінням, як робити. Тому зміни тільки є в 11 класі зовнішнього залежного оцінення іноземної мови. Все решта те саме, плюс з української, теж я обіцяв, я думаю, що це буде інший поріг для шкіл з румунською і угорською мовою навчання. Так, більше я запитань не маю. Я дуже радо запрошую вас. Ага, я перепрошую. Чи буде зміни до тижневого навантаження чи 3, чи залишиться 16 годин? Зміни не передбачається, хоча я вам скажу, вже якось вже не тисне, але 2 роки тому Міжнародний валютний фонд дуже тиснув на збільшення тижневого навантаження там до 20 чи до 22. Єдине, що я хочу сказати, що ми думаємо про те, як змінити систему оплати вчителя. В тому розумінні, що тут є дуже багато різних доплат. І краще мати якусь більшу ставку і мати ці речі. Друге, я є сторонник того, як це є на Заході, щоб вчитель не був роботодавцем, а щоб вчитель, як директор і заступник директора школи, був в школі від і до. Яка частина має бути горлового навантаження? Тобто те, що ти проводиш в класі, і інше ми маємо бути розписано зробити. Але цього швидко не буде, і в законі, який ми пишемо про загальну середню освіту, ми не будемо ходити, бо це дуже дискусійне і тяжке питання, і, можливо, зараз на часі. З трьох причин. Перша, ніби вирішується. Раніше ми не могли говорити, бо була дуже низька заробітна плата вчителя, і ми розуміли, що вчитель повинен мати можливість заробляти поза школою, бо інакше він не прогодує родину. Зараз, минулий рік, на 50%, цей рік на 25%. Для села дуже конкурентна зарплата, для великих міст зарплата вчителя далі не є конкурентною. Зарплату вчителя треба піднімати далі, щоб він працював і робив, і це уряд буде робити. І вже це питання дати підзаробляти, воно помало-помало знімається. І друге питання, а де вчитель буде працювати? Бо у нас учительська є для журналів,
не для вчителів, а кабінети в класних кімнатах немає оцих кабінетів для кожного, де би міг вчитель нормально працювати, чи кафедри, чи методоб'єднання. Але в школах, там, принаймні, сільські, це місце можна зробити, і треба думати, як обладнувати, щоб було це працювати. В міських школах, ти не знаєш, вони там, може, і другу зміну навчаються. І є третє питання, дуже важливе. Зараз обговорення по Україні концепції педагогічної освіти. Наш вчитель переважно викладає один предмет. Ти не можеш мати навантаження там в одній школі на всі ті години, на ті предмети, так бачиш, якщо школи є невеликі. Тому ми думаємо про педагогічну концепцію, щоб додавати кілька предметів, наприклад, в Австрії. Це завжди вчитель мінімум викладає два предмети і намагається один робити гуманітарний, один природничий, щоб не було цього шовінізму. Там, я не кажу предметно, але навіть оцих галузевих. Те, що воно було, ось ми це в концепції ми прописуємо цю можливість робити, якщо воно піде, але це знову потрібний час. Тому найближчий час змін, ну, буде збільшення вірів заробітної плати, там, що річно, але зміни підходить до оплати, наразі ми не робимо. Чи будуть переглянути штатні розписи? Це є тяжке питання, залежно від яких загальноосвітніх шкіл. Тому що, розумієте, ви ставите ці питання для нас, що ми це зробили, у нас є Мінфін. Така організація, яка дуже любить керувати нами і дуже часто такі нами керує. Наприклад, це фінансування протекосвіти, що вони зробили, ми були проти, ми були на рівні області, але ми зовсім хотіли давати міста, але нас якось не дуже питали про це, а просто зробили під доходи, тільки мають доходи, туди їх дали ці заклади, і зараз ми маємо великі дуже проблеми. Нам теж важко пробивати, ну, завдяки Марії Порошенко, як багато скажемо, яка курує інклюзивну освіту, то ми ввели, і там якось не відмовляємо на фіні, посади асистента вчителя, це зробили ці інклюзивні центри, які ми зараз створюємо. Дякую Ганні, про що цей процес дуже добре йде в Закарпатській області, будемо вчити цих людей також, то там на цих людях буде зарплата. Всі інші ставки ми дуже дають. Але ви вправі до голови ради, до міського голови прийняти рішення щодо штатів, прийняти ті, які є потрібні. Тому що кожна додаткова це вимагає певного ресурсу. І це треба збалансовувати. І скажімо, як коли керував освітою міста Львова, коли ще не було інклюзивної, ми сесію міської ради впроваджували асистентів педагогів, коли їх ще не було. І було рішення міської ради, яке це дозволило робити. Тому інструмент є, не чекайте тільки на нас, а працюйте з головами рад своїми, проговорюйте, доводьте там комісія з освіти, от якого всі пані ректор, яку вчора на рівні області, але це відповідає не область, бо область тільки за обласні установи відповідає. Школи за освітлення більшість є в районах, ну і в тих кількох ОТГ, які у вас створені. Тому тут можна йти цим шляхом. Чи буде переглянута інструкція про поділ учнів на групи для вивчення української мови, інформатики, інклюзивного, чи залишиться на рівні 28? Ну, зараз для міст тут є мер міст Лукач, так я зрозумів? Беремо, я вас вітаю. Міські голови, цю формулу субвенції, розподілу коштів субвенції, ми не дали на поділ класів. Їх немає. Ми розраховували з розрахової наповності для міст обласного значення, у нас становить 25 чоловік на клас. І якщо ми візьмемо початкову школу, і якщо тут є частина класів, то Ганна знає статистику, я не знаю, скажімо, де є більше 28, де можливий цей поділ, то, ну, ви знаєте, вчителі української мови, то з української мови навчання там 7 годин вони діляться. Тобто 25% треба більше грошей на цю заробітну плату, але ми цих грошей не дали. Їх немає в освітній субвенції. Наш розрахунок був такий. Перше, ми не маємо статистики. Ми не маємо статистики щодо поділу, бо якщо 50 учнів на 2 класи, переважно це буде 20 і 30, а не 25 і 25. Тобто тут можливі питання маніпуляції. По-друге, ми не дуже сторонники великих класів, ті, які би були, а це буде стимулювати міста наганяти там більше 30 і так далі, бо ти отримаєш на 25% більше ресурсу з держави. І ми вважали плюс міста фінансово при децентралізації не досить великий відсоток податку на фізичних осіб залишається в них, і там ресурс є. Просто місто має інші проблеми, комуналку, і дорогу, ми це все розуміємо.
Але, в принципі, там можна додати і це рішення мережі цієї місцевих органів влади. Тобто на цей рік ми на поділ не дали. Міністр зараз наполягає, що в формулі на наступний рік будемо шукати якісь певні речі, щоб давати поділ на вивчення іноземної мови. Тільки іноземної мови, це ж буде на 19-й бюджетний рік, бо бюджет готується там влітку, подаємо парламенту. Можливо, зараз будемо аналізувати і думати про ці речі. Тому інструкція поки що не переглянута. Ми вважаємо, що початкова школа мала би бути десь не більше 10 учнів, а це важко. Але це знову проблема міст. На вашій території тут виставлений район, це не стоїть проблема, бо у вас з наповненістю не так все весело стоїть. Прошу. Павле Кузьмовичу, я повинна вам сказати, що 1 вересня 2018 року в Закарпатській області буде організовано навчання у 1015 класах. Із цих 1015 класів 70% є такими, де наповнюваність складає 20 і більше учнів. Але хоч ви і заступник міністра, але мені важко наразі, мені важко погодитися з позицією, що, наприклад, Берегський міський голова може своїм нормативним документом внести зміни щодо наповнюваності, та йому жодна рада це не затвердить, у них є й уряд. Справа в тому, що у нас, оскільки ми перебуваємо в місті Берегово, я хочу вам сказати і дуже буду просити вашого сприяння. Наш департамент фінансів проаналізував кошти на освітню галузь, у тому числі й кошти освітньої субвенції на заробітну плату. Ви чули, що в місті Берегові не така велика кількість закладів освіти, але разом з тим це вперше, такого ще не було ніколи, на 8 шкіл міста Берегова коштів освітньої субвенції на заробітної плати не вистачає 3,5 мільйони. Шановні колеги, я хочу вам сказати, що буквально на тому тижні у нас була нарада у Дніпрі директорів департаментів, і вже на тій нараді я озвучила проблему міста Берегова в тому числі, і вже на тій нараді заступник міністра, котрий головував на нараді, пообіцяв нам, що центральні органи влади зроблять усе можливе, щоб кошти освітньої субвенції на місто Берегово були виділені в повному обсязі. Наші питання є в іншому. Що ми обіцяли? Ми обіцяли те, що ми війдемо в діалог з міськими головами і разом з Міністерством фінансів. Міністерством фінансів, і ми це будемо дивитися, чи міський, чи бюджет дійсно не дозволяє, чи просто є інші пріоритети. Тому що вчора була нарада за участь, який брав участь в гірських районах, був ваш голова Геннадій Геннадійович, за участю прем'єра в Косові, який відповідав за гірські райони, але Берегівський не є гірський район. І там, наприклад, в Косові, де там заборгованість по зарплаті пішла з тим, що всі платили там максимальні надбавки, гнали. Потім кинули на розвиток купу грошей, а потім і ці року вивели вчителів, будемо стрікувати, додавайте гроші. Ну це не коректно, тому що не треба бути хитрим і думати, що той, хто хоче мережу робити, оптимізувати, вкладається в цей бюджет, як є, тобі буде програвати, бо я буду там тратити гроші, бо вони потім центральні вже будуть. Державний бюджет має досить великі проблеми. Вчора прем'єр озвучив їх. Бо на державному бюджеті і борг України, який є дуже значний, і 142 мільярди на обслуговування боргу і так далі. Але ми маємо певну заначку. Ми маємо резерв і ми маємо ще розподілені кошти субвенції, які ми завжди маємо. І тому ми маємо звідти додавати. І додавати буде тим, тобто бідним. Якщо Берегово є бідне місто, то додамо, але так не виглядає. Але це будемо ми вирішувати з Міністерством фінансів разом, бо ми не бачимо доходів. Ми знаємо тільки, що бракує і так далі. І аналізувати, ми спроектували таблиці, ми працюємо з асоціацією міст з цього приводу і ми аналізуємо ці дані, тому що ми навіть не маємо кількості став. Поки що ми що збираємо, маємо кількість 4, це нічого не говорить.
Учитель може мати 0,3, може мати 1,5, ти не можеш робити ніякі висновки з цього приводу, тому ми зараз робимо нові таблиці і будемо аналізувати. Якщо немає звідки, звичайно, що ми додамо. Тут питань немає. Я теж не погоджуюся з директором департаменту відносно того, що юристи підпишуть чи не підпишуть. Почекайте, якщо є голова, то підпишуть, тому що це не є порушення. Є дохід, субвенція є та сама. І вона залежить від об'єктивних показників, і вона є зазначена. Якщо міська влада і депутати вважають, що треба збільшити на то, на наповні зменшити, і мають на це ресурс, то це можна зробити і прийняти це рішення. Звичайно, якщо немає ресурсу, то звичайно, що ніхто не пише. Прошу. Торкається проблема двомовних шкіл, і тому
коли ми аналізуємо ситуацію, бачимо так, що у наших двох двомовних школах є питання таке питання, що ми не виходимо на рівень до 18-20 учнів в одному класі, і ми маємо це брак коштів приблизно. Ну, Діда Зоханівна казала 3,5 мільйона, в нашому випадку помилі, що там під рахунка десь 4,5 мільйонів. Я хочу, щоб врахували, що наше місто має бюджет розвитку 12 мільйонів гривень. Разом з відрахуванням на шкіл наших садочків по розвитку. Треба замінити криші, треба замінити вікна і тому і подібне. Тому прошу вас врахувати у ваші програми безпосередньо розрахунки з формули на двомовних шкілах. Дякую вам за порозуміння і це дуже важливо. Дякую, пане голово. Зможемо вважатися. Але чи ви, чи ви бачите, Кирилл Іванович, двомовні школи, які це дві мови, чи це різні мови, чи одна мова? У вас добре. Бог школа. Ні, я просто думаю, ну треба дивитися, яка мережа, тут треба це все поправляти. В тому розумінні, що ти вже маєш дві школи, ти можеш зводити. От, тут приводить, місто не є такі великі ваші, місто не є такі великі, щоб зводити. Але ми розуміємо, що тут є цей нюанс є, і ми будемо думати, як нам на мови шкіл меншин, мається на увазі, для нас важливо, тому що ми виділяємо, хоча нам і кажуть з Ради Європи, що ми ніби не однаково підходимо до різних мов. Але ми пояснюємо, що є угорська і румунська мови, які до інших груп мов належать з українською. Тому там мають бути трошки інші правила, ніж до інших слов'янських мов. Ми це доводимо і ми це робимо. І треба буде просто думати формулі наступні, але це знову я пане голову кажу, що це є можливо лише формулі на 19. А тут треба дивитися і стільки резерву, чи залишки. Ми це зробимо, але на перспективу без вашої підтримки. Розуміння, бо це формулі це на бюджет. Добре, я зрозумів. Добре, прошу, колеги. Ви керівник представитися, думаю, ви ще цікаві керівників. Ми так за вчителями зустрічалися, а тут директор школи номер 5 з поглибленим вивченням англійської мови. Якраз моє питання стосується саме школи з поглибленим вивченням англійської мови. Ви сказали, що ваші формули міністерства не враховані проти одного. Якщо говорити про школу з поглибленим вивченням англійської мови, то ті нормативи наповненості приходять пасів на групи. Там трошки... Собто, якщо ви на три білити? Так. І в зв'язку з цим кількість вчителів іноземної мови в мене із 60 вчителів загальної кількості, в мене 25 вчителів іноземної мови. І кількість груп в мене набагато більше у школі. І в зв'язку з цим ця субвенція, якщо вона не враховує потім на груп, повністю зменшує... Я розумію, я розумію ваше питання. Я свою позицію сказав, ми тут розходилися з пані міністром, і потім в останній момент ми почали на поділи додавати, може він фіг не дав. Тому що пані міністр була за поділи. Я особисто проти поділів. Чому? Бо рішення спеціалізованих шкіл. Ви знаєте, ми заборонили вступ у перший клас повністю на конкурсній основі. Ми це заборонили. Є мікрорайон. І якщо є вільні місця, ви можете добирати. Ну тут ми теж зробили. За віком вибрали критерії об'єктивні. За віком поменеться, бо тут ти теж вчорські хотіли лотереї робити, може бути справедливо, але в лототрони ніхто дуже не вірить, а по віку воно є об'єктивне, ти не зробиш всі ці речі. І це є питання мережі. Бо те саме ми дали грошимені, це є гімназія, так звані школи нового типу. У час прийняття закону кожна школа, яка має 9 клас, стає гімназією, яка має 11, стає ліцеєм. І питання мережі – це є питання міста. Окей, треба вчити англійську мову, нема питань, ми це робимо. Але не може бути так, що місто відкриває всі, робить школи, приймає рішення в сесії,
що ми робимо всі школи з поглибленим вивченням англійської мови. Але, будь ласка, з Києва додайте нам на ці поділи. Розумієте? Це є рішення місцевої влади. І якщо робить ці правильні кроки, то повинно нести фінансову відповідальність, а не прикладати за ці кроки фінансову відповідальність на той державний бюджет, який там тріщить по всіх швах. Тобто ми маємо бути солідарні. Позиція дуже часто немає тої солідарності, а я зрозумів, що треба урвати звідти, я вас розумію. Я розумію, теж працював внизу і теж старався це робити. Було, але воно зараз просто інакше. Добре, дайте пану знаєте, в Українській нації суд тепер. Зайдемо. Українській нації. Я чекаю, будете добре слова Дмитра. Тобто, що він мусив по тільки був у нас у всяк, я думаю, що... Павлоком це прийняв, правда, я не знаю. Ви були в Ігнації Івана Павла. Так, ви коли сказали, що піднімає руку, я вас не пізнаю, ну, я думаю, якщо співаю, що ті, хто вас піднають, піднімає руку, ви скинути піднімає руку. Так, кажа. Справа в тому, що ви колись створювали школу нового року. Так. І десь мені відверто кажучи, було трішки образливо, що ти чи читати, можливо, це не буде ваша справа, чим ці школи мають відрізнятися, що оплата праці цих школ від інших. Ну, безумовно, є проблеми державного бюджету, я це все розумію. Але я розумію, що всі в українській сім'ї завжди було зроблено так, коли тяжко, то все ще можна людей вчити. І ось це напомнено, чому оця цифра 25. Можливо, не 20-13. Весь світ до того, що ви скорочувати, то не можна далі. Це одне. Я перепрошую, попробую власне далі. Знову таки, ми живемо в місті специфічно, місто обласного підпорядкування. Це не Кривий Ріг. І бюджетного формування в цьому місті такого немає. Я більше того скажу, що доплачувати тут як враховувати за рахунок доходів фізичних осіб у Бергові і на Закарпатті скоро буде нічого. Тому що значна частина працює там, за кордоном, і вони собі вже від того, що може як комуналку більше не тратить. І досить прикро, що виходить так, що не потрібні Мінфін, який по суті управляє фінансовими фактами управління освіти. Ну, десь, скажімо, робить школу нам. І ми б просто просили, напевно, тут всі вас в малому знову, щоб ви це донесли до них, а вони хай прийдуть подивитися. І хай зустрінуться з людьми, вони такого просили. Пане директор, я зрозумів. Ми саме говоримо вам. Є дві хвороби українського суспільства. Це є популізм, чим ви займаєтесь, і патерналізм. Це є дві хвороби. Тому що ці ваші, я прийшов з кінця, йди до школи, які я працював. Тому що те, що люди виїжджають, ну це не є аргумент. Дайте Бог. Це констатація факту. Правильно. Тому ми кажемо, є міський голова, є голова адміністрації, голова ради. Робимо, думаю, є той же самий уряд. Міняємо інвестиційний клімат, робимо закони, щоб вони тут були. Бо це, що ми будемо давати, воно ж не зміни цієї тенденції. Вони все рівно будуть виїжджати. І тому, що нема виїжджає, дайте, воно не працює. Ви розумієте, чи ні? Ви мене правильно зрозуміли. Я казав, що тут проблема сформувати той бюджет, який ми хотілися. Більше доходів в місті, в районі, і буде той бюджет. Бюджет формується на тих процентах, де централізація віддає особливо для міст дуже багато. І асоціація міст є сильний лобіст, який не дає змінити ці ПДФО. Я розумію, як у вас немає зарплат тут, то той ПДФО, воно є низьке, якщо немає зарплат, чи виплати лише в бюджетній сфері, або в тіні, і їх не показує. Це є інше питання. Відносно цієї гімназії. Я вважаю, ну мене професор Березяков прозвав сьогодні освіту, що звичайно ці ліцеї, які будуть трьохрічні, з того часу, може Мінфін згодиться, бо це буде не скоро, що там заробітна плата має бути більша, і мені би дуже хотілося, щоб там працювали, пішли частини викладачів з вищих навчальних закладів, пішли працювати в цей ліцей. В
Виключення може бути, я думаю, що буде. Так, є стаття спеціалізована освіта, ви знаєте, так звані наукові ліцеї. Наукові ліцеї, я не знаю, чи зможу зробити тут, бо ми пропишемо мінімально. Я знаю, що я чітко подам пропозиції прописати дві умови. Перша умова – має цей ліцей мати угоду з вищим навчальним закладом. Тут проблем не буде, позаключаєте все. Але друга умова буде складніша. Нам треба вгадати відсоток часу, ну там уже в старших, які мають відчитати викладачі університету. А це вже буде виконати дуже і дуже непросто. І це будуть одиничні заклади біля університетських центрів, те, що буде. От для цих закладів ми будемо пробувати це такі літні заклади, які вони будуть робити. Звичайно, був 91 рік, коли відправа була американка. Тоді робили все, що хотіли, і ясно, що ми не зробили того закладу, якщо б ми не розраховували зарплату з 12 годин, бо 3 давали методичні і 3 давали там наукову роботу по закладці. Нам було написано. Наповнюваність 25, ми взяли б це, яка є по містах, і це наповнюється. Скажіть, яка наповнюється? От казали, я цитую вашого керівника обласного. Скажіть, в якій державі є по 5, де 5 дітей відкривають класи? Ну, ми відкриваємо. На два класи. А 40 вас забавно? В одному ясно, що забавно. Робити вам не два. Ви знаєте, що це пане директор, ви закон читали, правда? От я не знаю, ми може будемо приймати певні рішення, навіть по Києву, де кожен третій клас більше 30. Ну є пряма норма закону, до 30 вже в класі. Колеги, ну ми порушуємо пряму норму закону. Ну добре, не правда. Ну ми порушуємо пряму норму закону. Я ще раз кажу. Прошу, колеги. Але я розумію, що хочете менші класи,
менше наповність, менше годин, більше зарплати, коло нової. 16,15 на годину. Це наповнювання стерапує та національне штурне. Для села так, як і менше, для міста, я би не сказав. Але чого цю форму запровадили з 1 січня, а не рахували першу місць? Даю відповідь, тому що бюджетний рік починається з 1 січня, а навчальний рік починається з 1 вересня. І цей розрив є завжди. Більше того, дати цифри учнів дані за попередній навчальний рік, коли вони є офіційні. Ми навіть не дали цей бюджетний рік. Ну, якщо вас менше, то ви виграли, але якщо вам збільшилось кількість учнів, то ви на них не ставили гроші. Тому що ми даємо за всіми надати. Колеги, я розумію, давайте ми змінимо, давайте окремо зробимо по фінансам. Бо я розумію, що керівники не хочуть говорити про освіту, про якісь викладання, ті про гроші. Я вас розумію, бо це є важливо. Але насправді центральне місце – це не гроші, як люди. Це і вчителі, якість ваших колег, які працюють, як зробити їм умови для розвитку, щоб вони були кращі. Давайте зосередимося на цьому. Я зрозумів, я почув, і того, що будете казати, мені достатньо виступу міського голови, який все чітко артикулював, я зрозумів. Прошу. Спроможність висловлювати свої думки – це той учень, який закінчить дитину.
підтвердить вас. Твої почуття чітко і аргументовано пояснювати факти. Подивіться, якими компетентностями має володіти з рідної мови. Здатність спілкуватися рідною мовою. У разі відмінності від державної та іноземної мови, що передбачає активне використання рідної мови в різних комунікативних ситуаціях. Це чуть-чуть можна сказати популізм, але державною мовою висловлювати свої почуття, аргументувати рідною мовою, ну добре, комунікувати так само, як іноземною мовою. Хоча, я тут пишу, там є власні певні там коменти, що ці речі в певній мірі розкриваються потім трохи. Давайте глянемо на пункт 7 цього ж державного стандарту. В цьому сказано, що до ключової компетенції належить здатність спілкуватися рідною в разі відмінності від державної та іноземної мови. Тут в певній мірі це покращується, здається, на перший погляд. Можливість розуміти прості, давайте подумаємо, рідна мова. Можливість розуміти прості висловлювання на державній мові, виражати на ній свої почуття, признаватися в любові, в коханні, якщо потрібно. Спілкуватися на відповідної ситуації володіну навичком між культурного спілкування. Але, давайте глянемо тепер, що дуже цікаво, як розподілені години на реалізацію цих цілей. В українських школах, без мови навчання українською, якщо це мова навчання українська, там написано, що для вивчення української мови, так, ось тут буде навчання вам зараз, це дуже важливо, ці цифри, тобто, щоб ми не з почуттями сперечалися, а з цифрами. Наприклад, для українських шкіл сказано, що вивчення української мови і літератури відводиться 245 годин, це означає 7 годин на тиждень. Правильно? Для іноземної мови, іншомовної освіти 70 годин на рік, тобто це 2 години на тиждень. Перший із перших по четвертий клас. Давайте глянемо, що для шкіл з мовою навчання національної меншини. Ще раз, будь ласка, тут написано річний обсяг. Я перепрошую, колеги. Спеціальне навчання, мені читайте. Воно і тут є. Мудрізниці там немає, бачите. Але воно ще побач, і тут є. Значить, тут воно є. 7 годин, 2 години для української мови, це є якраз для шкіл з мови навчання української. Давайте глянемо, що для шкіл з мови національних меншин. Школа з національних меншин відводиться до української мови 175 годин, тобто це на 2 години менше, 5 годин на тиждень, що сподобається на перший погляд. Але, шановні колеги, всі ми вміємо рахувати, і що це додати протягом 4 років, на кінець 4 класу, а державний стандарт є спільним для всіх. Як на випускна початкової школи, чи учень, який закінчив українською мовою навчання, як для учень, який навчався в угорській школі. Тобто за кожен тиждень на 2 уроки менше, але в кінці має володіти тим самим рівнем, має знати ті самі речі, має вільно виражати свої почуття, аргументувати, доводити свої речі. Це перша справа. Друга справа. Це набагато більше тривожить мене. В національних школах відведено на мову вивчення на рідну мову та разом з тим на іншомовну освіту 210 годин. Це виходить 6 годин на тиждень. Це і перший, другий, бачите, третій, четвертий клас, і тут ці цифри по 5 годин. Що це означає? Що це означає? Що в ті самі години, якщо порівняти українську дитину в українській школі, вивчає 7 годин свою рідну мову, угорська дитина в угорській школі вивчає свою рідну мову 5 годин і не мало один на іноземну мову. Але міністерство це дуже добре продумало. Дивіться чому. Тут все по закону. Все по закону. Що тут написано? Давайте глянемо, що дуже цікаво і мене ці речі дуже дивують. Заклади загальної середньої освіти з навчанням мовою відповідного корінного народу або національної меншини самостійно здійснюють розподіл навчального навантаження між мовою відповідного корінного народу або національної меншини та іноземною мовою. Тут зупинилися. Тобто ті години,
які там відведені на вивчення рідної мови. Це не є зараз години для рідної мови. Туди, якщо хочемо, самостійно визначаємо, туди ставимо іноземну мову. Проте, що тут ще цікавіше написано, або відображаючи за рішенням педагогічної ради, зокрема у разі, коли мова національної меншини є офіційною мовою ЄС, ось кому є такою, ця може, мова може вивчатися також як іноземна. Тобто для польських шкіл іноземна мова, як така, інша англійська, іспанська, не потрібна, адже ми вивчаємо іноземну мову. Але в чому тут дуже велика небезпека? Коли дитина закінчує 4-й клас, початкову школу, і потім на основі цього державного стандарту іде до базової школи, в ту школу, де вже ті вимоги, де мала би дитина володіти ще одною іноземною мовою, або ж міністерство розробить знову таке, що в національних школах, в базовій школі і після 5-го класу не потрібно знати ні англійську, ні іспанську, нічого не потрібно знати, або це є прямий вирок для угорських шкіл закрити їх. Бо що скаже батько? Якщо вона в тій школі, ви не маєте права вивчати англійську мову, тільки за рахунок зменшення один рідної мови до інших. Дивіться, я навіть написав таблицю і готував, що як ми можемо це відзвати. В принципі, і навіть це не врахувало, тому що ми, як педагогічне товариство, декілька разів зверталися по цьому питанні до відповідних органів. Ми можемо реалізувати іноземну мову тільки в випадку, якщо заберемо один і інших предметів. Тільки єдиний випадок, немає іншого. Немає іншої можливості. Адже в першому, другому класі навіть однієї години на варіативну частину немає. Четвертий, п'ятий, третій, четвертий клас залишається можливість варіативної, але зменшується кількість один на вивчення рідної мови, тобто ми вдома нічого не вибираємо. Іноземну мову можемо вести, якщо заберемо, наприклад, природознавство, або заберемо інформатику, або заберемо ще якісь предмети з природничої з цього циклу. І тоді що означає? Це знову ж таки однозначно треба закривати польські школи, адже там не дадуть повноцінну освіту, адже там нема години, або збільшити загальну кількість, загальне навантаження. Тобто не 30 годин чи 26 годин, а сиди там дитина з польської школи 30 годин, якщо ти хочеш польську. Ми навіть на це збільшуємо, ніж інші, шановні колеги. Хай це збільшує, але хай має таку ж саму повноцінну освіту, як любий громадянин України. Адже ми є тими самими громадянами України, як любий тут по Україні, як є тим самим громадянином України, яка хоче, щоб моя дитина вивчила державну мову на відповідному рівні, а по-друге, вивчила і іноземну мову, і знала правознавство тут подібне. І ще одне питання до міністерства, дуже-дуже важливе питання. Що якщо в наших школах з мовами національної меншини дотримуватися тих державних стандартів, які були тут озвучені, які ви бачите, я показав вам, що означає державний стандарт з української мови. Давайте тут, шановні колеги, які викладають українську мову в школах національних меншин, там, де діти проживають в угорськомовному оточенні, тобто в угорськомовних селах, в угорськомовних там, вулицях, коли дитина чує українську мову тільки на уроках української мови, і хай це буде 5 годин на тиждень. Це дуже добре. Хай це буде 5 годин. Якщо міністерство пам'ятає своє рішення, що в першому класі нема домашнього завдання, і в другому класі нема, і не оцінюється. Якщо дитина чує ці слова тільки там, чекай буде в другому класі вже є домашнього, в першому нема домашнього завдання, тобто 5 разів на тиждень уночі. Чи ви можете реалізувати? Тут варто би було подивитися нову програму з української мови. Що там написано в новій програмі? Що на кінець 4-го класу дитина володіє українською мовою. Не тільки знає 200 слів, а володіє нею. На кінець 1-го класу, коли дитина ще не вміє читати, писати, їй задають на уроці. Ну, задають. Не можна, не мають права задавати. Вивчити дома вірш. Ми знаємо вчителі, що тут на мову, але вона не читає, не пише. Кому задає? І це домашнє завдання батькам, які також не читають, не пишуть мову українською мовою, щоб вони вивчили, але це не правовірне. Не якщо міністерство не хоче зрозуміти цього, що без зміни державного стандарту вивчення української мови для шкіл національних меншин не можуть бути інших результатів. І насамкінець. Коли міністерство приймало ці рішення, зміни, що треба підняти, треба змінити підхід до вивчення української мови, в
все дуже багато речей змінило, не змінили стандарт, по-перше. По-друге, основною проблемою для міністерства було низькі показники на ЗНО. Сам український центр оцінювання якості в лиці, в обличчі його керівника пана Карантіна. Сама пані міністр говорила це, що ЗНО вимірює не комунікативні здібності української мови дитини, а є важелем для вступу дитину в вищий навчальний заклад. І говорити про те, що наші діти не володіють, так, тому рівні вони зовсім не володіють, бо підхід поганий. Неможливо ні одним з наших колег, яка чесна колега тут вчити, за перші 4 класи, в цих умовах, при такому державному стандарті, якщо кінцевим виходом є ось той СНО, не може цього реалізувати, тобто через 4 роки нам знову скажуть, що ви провалили свої програми. Ну є нова програма. Я думаю, ну ми так стану провалом, ми до 4 класу не навчимо українській мові, хоча ми хочемо, щоб діти наші знали українську мову. Українська мова іде як іноземна. І давати третю іноземну мову, а немає можливості через так звані санітарні норми граничного навантаження, і б, це, ну, це не кожна дитина може освоювати паралельно крім рідної мови ще дві іноземні мови. Тому цю можливість ми так прописали, тому що є школи інші. Є школи з польської мови, є школи з російської мови, яким легше довивчити рідну мову, бо для них є та сама група мов, і вони зможуть рішенням своїх педрат запускати іноземну мову. Ми не можемо змінити граничне навантаження 23, ми не хочемо забирати з природничих наук, які вивчаються рідною мовою і інших суспільних і так далі ці години, тому що ми не хочемо понижити стандарти. Ваше є слушне зауваження щодо стандарту. Це теж була дискусія, можливо, його варто переглянути, тому що для нас, якщо ми приймемо цю концепцію, ми дуже близькі, що державна мова, оці що 5 годин до неї ставитися як до другої мови, то очевидно ми не можемо стандарти для рідної мови виводити на рівень другої мови. Тут будемо думати, тут ви певну рацію маєте, ми починаємо робимо. І єдине хочу сказати, що це типова державна підсумкова атестація, ви знаєте, що не дала відповідь. Це є робота школи, тобто це більше так для моніторингу і питань так не виникає. Ми би хотіли, от наша мрія, зробити настільки ефективний, чому ми зібралися, навчання державної мови. Щоб на початкову школу, після початкової школи, були учні румуномовно, угромовно виведені на рівень А1. Тоді 5-6 клас, який є другий цикл старшої школи, ми би були хотіли і будемо думати, як це зробити, щоб вивести на рівень А2, щоб 9 клас був виведений на рівень Б1. Ми будемо думати про ці речі, які мають бути, якщо ми говоримо в рамках європейських мовних стандартів. Вибачте, Б1 – це середній. Ніяк це від тих, яких рідна мова не українська, не вимагайте на середній рівень, на вищий рівень. Тобто ви хочете, щоб в 11 класі всі володіли на рівень С. Такого не може бути. Ми не хочемо С. Ми це хочемо самому, пані Ректор, ми хочемо те саме мати і для іноземної мови, для шкіл з української мови. Ми хочемо мати ті самі показники, щоб основна школа 9 клас іноземна закінчилась перша мова на рівень Б1, а академічний оцей ліцей виводив людей на рівень Б2. І ми будемо до цього йти в інших європейських країнах. Те саме з державної мови, яка йде дійсно як для вас, як друга мова, це розуміємо. Ми не можемо ставити стандарти з державної мови менші, ніж ми хочемо поставляти для іноземної школи з української мови. Це є наша логіка. Я можу обидитися, можу
тут треба думати, але з годинами завжди є, коли завжди є, є проблема, то є графічно допустимо її діти, про яких треба думати. Прошу. Добрий день. Доброго здоров'я. Якщо не дамо, якщо український філолог, тому що в нас в початковій школі теж український філолог веде українську мову, дамо ці 5 годин. І якщо батьки будуть просити англійську мову, тому що все ж таки можуть просити, то наші педагоги, які будуть брати перші класи, то скільки вони будуть мати загальне навантаження ставку 18 годин, розумієте? У них тоді забираються ті години, і тоді класоводи, вони не будуть мати повне навантаження. Якраз будуть мати 23 мінус 5, 18. Я не можу, це моя позиція, що це є важко вчити паралельно 6-7-літньому віці, оце, скажімо, чи там до 10 років вчити дві іноземні мови. Паралельно, бо можна ні одну, ні другу не вивчити. Перше, друге, пропозиції угорського товариства завжди були і лунали. Коли після публікації статті 7, давайте української мови стільки хочете, тільки не рухайте предмети, на яких ми будемо вчити основні предмети угорської мови. Залишіть нам предмети, було таке? Було. Тепер для початкової школи ми даємо, як ви казали, що навчити треба дати години. Бо ми погоджуємося, що українську мову можна почути лише в школі, лише на уроках української мови, якщо це не двомовна школа. Бо двомовна школа дає більше можливостей. Очевидно, треба думати, щоб сприяти їхні посоки. Ну так само, як українці теж як угорську мову, це теж є не зле знати ті мови. Тобто тут іде. Але інакше, ну чудо, пані директор, чудо не буває. Є кількість годин, є певні стандарти, і ти мусиш дати раду цьому. Ну, Ісус Христос міг поділити. Наскільки важливі цей 10 років у вивчення мов взагалі? Тому що до 10 років діти вони в них за володіння натуральне володіння мовою, і вони прекрасно можуть і мови, і мови. Початковий. Може не бути. Може не бути. Це буде ситуація, наших дітей. Колега, якщо можна, я відразу вам помогу. От дивіться, ви говорите про мови легко вчити робити. І тут же колега говорить, як ми навчимо української на цей рівень, якщо вони її не знали, не буду. Ми самі собі суперечити. Один говорить одне, друге говорить друге. Вивчали три мови. Всі вивчали на рідні мови, потім вивчали державну мову. Це може бути була словацька, чеська, угорська або українська. І третю іноземну мову. Тут проблема в тому, що міністерство хоче від нас вимагати на рівні рідної знати всі мови. Такого не може бути. Всі мають першу мову, рідну мову, на якому міркують, яку знають на рівні це. Але інші мови, від іншої мови треба вимагати інший рівень. В цьому проблема. В цьому проблема, що тут в стандартах, в пишучи для всіх в Україні, і для українців, і не українців, треба знати на рівні рідної мови. Тут
треба поміркувати над тим, на якому рівні по міжнародним стандартам треба оволодіти до 4-го класу, до 9-го класу і до на атестат. Я, як говорить, зараз записалась на міжнародну школу і склала іспит з угорської мови на рівень С. Щоб знати, що це таке, склала на 95%. Тому що там такі запитання є, що я думаю, ніхто не буде скласти на рівень С. Майже на рівень B2 не буде нас випускник ні з англійської мови, ні з французької, і з української теж.